На базі Маріупольського трамвайно-тролейбусного управління розгорнули пункт щеплення. Кожен бажаючий співробітник зможе прийти сюди, аби пройти процедуру вакцинації. Після щеплення Олександр відчуває себе добре. Впевнений, що колективний імунітет зараз особливо важливий. Відчуття абсолютно ніяких. Як прививочка звичайна. І все. Просто хочу зберегти життя собі і оточуючим. Не вірю фейкам, вірю тому, що треба робити прививку. Від небезпечного вірусу зробив щеплення і Юрій. Я живу один з матір'ю, їй вже 85 років. Вдруг отак от прийду, заражу її в такому возрасті. Я так понял, тяжело люди переносят. Ну и вообще, я так думаю, это надо. Хоть не сегодня, так завтра. Все равно придется всем это проходить. Маріупольське трамвайно-тролейбусне управління – найбільше за кількістю співробітників комунальне підприємство у місті. На сьогодні тут вакцинувалося вже понад 50% працівників. Общее количество персонала, которое подлежит вакцинации, 1840 человек. Подобные мероприятия мы устраиваем в подразделениях каждую неделю. Я, естественно, сам уже прошел две вакцины, получил сертификат. На собственном примере, как говорится, пытаюсь объяснить людям о том, что другого пути победить эту болезнь на сегодняшний день нет. Цього дня виявили бажання зробити щеплення понад 100 співробітників підприємства. Медики ще раз наголошують, що імунізація – єдиний ефективний порятунок від небезпечного вірусу. Анжела Волонець, Микола Козін, Маріупольська служба новин.